Пане Романе, дивіться, ми з Іваном Варченком, він є радником міністра внутрішніх справ України, говоримо на тему Криму. Від вас, як і від журналіста, цікаво почути ось що. Ні для кого не секрет, що Меджліс кримськотатарського народу і кримські татари, вони безпосередньо на виборах підтримували іншого кандидата у президенти, аніж того, який все ж таки виграв. Ви, як журналіст, від вас цікаво почути думку узагальну і суб'єктивно. Як ви особисто бачите продовження боротьби за повернення Криму до складу України? І взагалі, які у вас сподівання? Цікаво почути вашу думку. Будь ласка. Ну, те, що вони підтримали Порошенка, це їхнє право. І тут нічого дивного немає, тому що, очевидно, це державницька якась позиція і все. Я іншого пояснення не маю, але це рішення ж було колективне, правильно? Колегіальне. А мене питати, як повернути Крим, це справа марна, тому що я не президент. І тут я рецепту не маю, тому що його ніхто в Україні насправді не має. Але створення кримсько-татарської національної автономії було б першим кроком, можливо, визначальним. А чому вона досі не створена і що цьому заважає? Чи можете ви на це дати відповідь? Знову ж таки, свою суб'єктивну, не як... А чому у нас, я перепрошую, Україну захищали добробати, а потім ці добробати з ними боролися, в будь-який спосіб ліквідовували? Тому що є певна фобія. І фобія, вона, очевидно, стосується цілої... Це навіть не національна ж меншина, а ми говоримо про другу титульну націю. Є фобія впливу кримських татар, і просто вони не вписуються в схему, в якій звикла існувати українська чинна влада. От і все. Це називається фобія. Зрозуміло. Дякую вам, пане Романе. Почули вашу думку. Дякую, що долучились до нашої розмови. Коротко, але суб'єктивно. Дякую вам. Отже, Роман Скрипін був щойно наживо зі студією Радіо Майдан. Пане Іване,